Уряд України звернувся до парламенту. Я дякую президенту України за те, що він підписав закон. Це закон України про внесення змін до законодавства про зовнішньоекономічну діяльність. Цей закон надає можливість Кабінету міністрів України вживати контрдії і контрзаходи по відношенню до будь-якої країни, яка визнана Верховною Радою України країною-агресором, або по відношенню до будь-якої країни, яка своїми діями спричиняє шкоду українській економіці і українській державі. Росія вчинила не тільки акт військової агресії по відношенню до України. Незаконна анексія Криму, яка засуджена всім світовим співтовариством і є окреме рішення Організації Об'єднаних Націй, проголосовано 100 членами Організації Об'єднаних Націй щодо незаконної анексії Криму. Військова інтервенція і військова агресія в Донецьку і Луганську – це є тільки одна частина російського плану щодо знищення української держави. Але ми зупинили військову агресію Росії, і зараз ми зупиняємо економічну, фінансову і дипломатичну агресію, яку вчиняє Російська Федерація. В рамках нашої роботи уряд України прийняв рішення про запровадження мораторію на 3 мільярда доларів боргів, які не ми брали, які були не що інше, як хабар Кремля колишньому українському президенту за непідписання угоди про зону вільної торгівлі. Український уряд запровадив такий мораторій на виплату цих 3 мільярдів доларів. І в першу чергу це пов'язано з тим, що Росія відмовилась реструктуризувати ці борги, як реструктуризували всі інші українські кредитори. Інших умов, ніж ті умови, які були запропоновані для інших кредиторів, які прийняли українську пропозицію, Кремль не отримає. Саме тому мораторій запроваджений до того моменту, доки або Росія прийме пропозицію України, або буде відповідне судове рішення. І ми в повній амуніції, повній готовності до судової війни з Російською Федерацією. Окремо хотів би зазначити, що російський режим на цьому не зупиняється і продовжується послідовний тиск на українську економіку і на українських товаровиробників. Так, у нас є позитивні результати в тому, що ми суттєво зменшили залежність українських товаровиробників від російського ринку. Мова йде про трьохкратне зменшення такої залежності. Якщо 3 роки тому обсяг експорту до Російської Федерації складав близько 35%, то сьогодні це 12,5%. Але Росія послідовно, щоденно вживає заходів для того, щоб обмежити український експорт до Російської Федерації. І чим наносить неймовірну шкоду українській економіці і основне – порушує багатосторонні і двосторонні угоди, які були між Україною і Російською Федерацією. Український уряд вже зробив низку заходів, в тому числі ми розпочали розгляд спору в Світовій торгівельній організації, але російський президент підписав указ про запровадження заходів проти української економіки. Також Російська Державна Дума і інші органи, яких там в них є, які фактично виконують функцію тільки узгодження дій, які прийняті російським президентом, з наступного року призупиняють зону вільної торгівлі між Україною і Російською Федерацією, а також вводять низку додаткових обмежувальних заходів проти українських товарів. Закон, який прийнятий Верховною Радою України, який був внесений урядом України і вчора підписаний президентом, надає можливість українській державі у особі уряду України вжити контрдій. Сьогодні Кабінет міністрів України приймає 2 постанови щодо контрдій проти незаконних дій Російської Федерації. Перша постанова про заборону ввезення на митну територію України товарів, що походять з Російської Федерації. І друга постанова про ставки ввізного мита стосовно товарів, що походять з Російської Федерації. На кожну російську дію Україна буде вживати контрдії і контрзаходи. Відповідна постанова про контрдії української сторони, яка спрямована на захист українського товаровиробника і на захист українського ринку, буде оприлюднена в перший день після фактичних дій російської сторони щодо введення обмежувальних заходів для українських товарів. Таким чином, уряд України сьогодні схвалює 2 постанови, які є дзеркальними діями проти
незаконних дій Російської Федерації, які спричинили суттєву шкоду для української економіки і суттєву шкоду для українських підприємців. Ми будемо діяти так кожен раз. Кожна російська дія буде отримувати гідну відповідь.